Вельмишановна пані прем'єр-міністр, шановна Санна, шановні пані і панове, я радий, і це велика честь, вітати прем'єр-міністрку Фінляндської Республіки сьогодні у Києві. Це вже наша друга зустріч протягом цього місяця. Ми на початку місяця разом брали участь у міжнародній донорській конференції у Варшаві високого рівня на підтримку України. Для нас дуже важливо, що Фінляндія, власне, так активно бере участь у формуванні стратегічних засад підтримки і відбудови України. Усі 30 років Фінляндія є нашим надійним партнером та другом. Спочатку агресії в 2014 році Фінляндія допомагала нам на усіх міжнародних майданчиках, надала значну підтримку у просуванні реформ в Україні, зокрема у сферах освіти та енергетики, і визначала повне відновлення нашої територіальної цілісності однією з головних цілей у відносинах з Україною. З перших днів широкомасштабного вторгнення Росії в Україну Фінляндія продемонструвала справжнє лідерство, ухваливши історичне рішення про надання Україні оборонної підтримки. І це був, власне, приклад для багатьох країн. Я вдячний вам, пані Марін, за особисте лідерство у відстоюванні повної енергетичної незалежності Європи від російських енергоресурсів. Я впевнений, що нам разом потрібно зробити все можливе для того, щоб Росія не мала більше жодної можливості фінансувати цю агресію в Україні. Ми високо цінуємо і ніколи не забудемо солідарність фінського народу, його моральну підтримку та численні пожертви для міжнародних гуманітарних організацій на підтримку України. Вдячний за оборонну та гуманітарну допомогу, зокрема для наших рятувальників, а також готовність уряду Фінляндії надати додаткову фінансову допомогу Україні. Сьогодні ми з Санною Марін провели ґрунтовні та змістовні переговори, домовились про оперативне узгодження нашими урядами параметрів залучення Фінляндії до відновлення і відбудови України в майбутньому. Серед пріоритетів це відновлення інфраструктури нашої країни з використанням передових технологій та європейських параметрів такого відновлення, участь у відбудові міст, селищ, житла людей, а також відбудови і реформування сектору освіти в Україні. Ми сподіваємося ближчим часом вийти на конкретні проекти з тим, щоб бути готовими якомога швидше приступати до роботи. Ми також домовились про тісну координацію взаємодії в рамках ЄС, зокрема про допомогу з боку Фінляндії у реалізації реформ в Україні на шляху до членства до Європейського Союзу. Ми високо цінуємо підтримку Фінляндії на цьому шляху. Ще раз глибоко дякую вам, шановна Санна, за те, що ви і фінський народ поруч з нами в цей важкий час допомагаєте, підтримуєте нас не лише на словах, але й на ділі. Дякую Фінляндії, слава Україні! Thank you, dear Prime Minister. Thank you, dear Dennis, for wishing me very warmly welcomed here today. Я хочу подякувати вам, пане Денисе, пане прем'єр-міністре, за те, що ви запросили мене до Києва, до столиці України, що тепер бореться. Це надзвичайно важливий історичний момент для вашої країни, для обох наших країн всієї Європи. Я також щаслива перебувати в Україні саме такою важливою добою, коли Україна бореться за майбутнє всієї Європи. Ми побачили сьогодні вранці те, що настало за наслідок нападу Росії на Україну. Ми відвідали Бучу, Ірпінь. І я хочу сказати, що ми, звичайно, дуже глибоко і прикро вражені і дуже шкодуємо з приводу того, що сталися вбивства, сталися катування, сталися наруга над людей, гендерно зумовлена наруга, зґвалтування. І ми були вражені, але тепер ми знаємо, що можна залишатися людьми перед лицем нелюдської кривди, і ми тепер знаємо, на що здатна Російська Федерація у своїх нападницьких діях. І ми тепер бачимо, які злочини тягне за собою імперіалізм, і ми бачимо конечну потребу на те, щоб жаден із цих злочинів не залишився без покарання, і все, що тут скоїлося в Україні, має дістати належну міжнародну оцінку.
І коли ви розслідуєте, коли ви даєте належне висвітлення тим тяжким злочинам, ви це робите не тільки для свого народу, ви робите це для цього людства. Ці злочини не мають залишитися небезкарними і минутись без сліду. Все, що потрібно зробити на міжнародному рівні для того, щоб це засудити і покарати, має бути зроблено. Ми підтримуємо як країна, Фінляндія підтримує прокуратуру Міжнародного кримінального суду, всі дії Міжнародного кримінального суду з розслідів цих злочинів, збирання потрібних доказів для майбутнього провадження і засудження Росії. Ми також підтримуємо Європейський Союз у всіх зусиллях, скерованих на те, щоб виконати всі потрібні судово-експертні і слідчі дії. І також все, що підпадає під норми Хартії ООН. Ми бачимо, що те, що сталося, те, що вчинила Росія, це переломовий момент для цілої європейської родини і для всього світу. Ми бачимо, що попередній лад зруйнований і що немає повороту для колишніх стосунків. На цілі покоління тепер не стане довіри до агресора і не може бути повернення до колишніх взаємин. Ну, ми бачимо, що є замах на самі принципи побудови Європейського спільного дому. І цей замах зроблено через напад на Україну. Україна тепер у серцях усіх європейців. Україна – це вже фактично член європейської родини, справа має своє місце в цій родині. Тому ми дуже вітаємо почин президента України для того, щоб розпочати процес входження до Європейського Союзу для України через здобуття статусу кандидата. Європейська комісія, як передбачається, має опублікувати в червні цього року свої висновки з приводу заявки від України на членство. І ми всі сподіваємося, що ці висновки будуть позитивні і прокладатимуть дорогу Україні до повноцінного членства в цьому союзі. Ми разом з Європейським Союзом, як країна, підтримуватимемо вас на кожному етапі вашого входження до нашої спільної європейської родини. Ми всі сподіваємося, що незабаром завершиться війна і настане час на відбудову. Ця відбудова теж забере певний час, це окрема дорога, і на цій дорозі ми також готові супроводжувати і підтримувати Україну всіляко. Ми підтримуємо також Україну зброєю. І 5 травня ми зробили п'яте постачання від Фінляндії для підтримки України потрібним військовим спорядженням. Ми збільшуємо нашу підтримку всіляко і готові до цієї підтримки, що зростає, додавати ще більше і військової підтримки. Ми оголосили вже суму нашої підтримки в Варшаві 5 травня, а нашої фінансової підтримки України в присутності пана прем'єра, і він про це згадував сьогодні, про нашу цю зустріч. Ми вже дали прихисток 25 тисячам українців на допомогу цим українцям, що мають тимчасовий захист від країни Фінляндії. Ми виділили 700 мільйонів євро для того, щоб підтримати їх. І серед цих людей є люди особливо вразливі і ті, що потребують спеціального піклування. Ми також підтримуємо зусилля шкільництва для тих дітей, що тимчасово перебувають у Фінляндії. Ці українські діти залишатимуться в активному освітньому процесі для того, щоб коли вони повернуться до своєї країни, вони знову змогли заходитися коло своїх українських студій. Я вважаю, пане Денисе, що ми приїхали до України саме вчасно. Тепер усім країнам, що підтримують вашу, треба нарощувати свою підтримку, і щоденні короткотермінові фінансові потреби кличуть нас разом з усім Європейським Союзом підтримати Україну фінансовим чином. Ми зробимо все, що змога для того, щоб це справдилося.
Наступного тижня я саме з такою позицією виступлю на Європейській Раді, де ми розглядатимемо питання фінансової підтримки України, а також дальших санкцій проти Росії. Ми бачимо, що ці безпрецедентні санкції нарощують свою потужність і далі. Ми бачимо, як Росія внаслідок цих санкцій залишається в дедалі то все більшій ізоляції. Ми бачимо, що Росія має великий підрив і виснаження економічної своєї сили і також змоги подавати до цієї війни сили засоби. Тому ми можемо тепер сказати, що Фінляндія стоїть дуже міцно за ці санкції і підтримуватиме далі їх нарощення і дальшу санкційну боротьбу проти російської агресії. І ми також мали свій сумний історичний досвід, досвід воєнний, досвід тяжкий. І ми знаємо, що треба покласти все потрібне на вівтар боротьби за демократію, за свободу, за цілісність держави, за домівку і родину кожного. Тому я насамкінець хочу вас запевнити, що Україна має всіляку підтримку від Фінляндії. Фінляндія з вами, ми будемо з вами завжди.